наші любі дітки, це програма Kids English Club. А поруч зі мною, як завжди, мої маленькі та розумні помічники Женя та Яна. Привіт! Привіт! Ми вже з вами вивчили добрячу кількість букв англійської абетки, а саме 18. Ого, нічого собі! Так, і сьогодні в гості запрошує нас буква «С». Тож давайте зручніше вмостимося у наш потяг Kids English Club і вирушимо у дорогу. Ну що, ви готові? Так. Якщо ви готові, то можемо мандрувати. Але спершу я вам розкажу віршик про нашу чудову господиню. Викликає інтерес ця чудова буква «С». І красива, і пригожа. Вона так на змійку схожа. А тепер давайте разом скажемо, як звати її. «С». Молодці! Малята, а щоб краще запам'ятати нашу букву «С», я підготувала для вас дуже цікаві малюночки. Готові поглянути? Так. Тоді погляньте, що зображено на моєму першому малюночку. Змії. Так, це змії. А скільки їх на малюночку? Дві. Напевно, це мама і дочку. Так, можливо, це мама і дочка. Ні, це татко і син. Ну, не сперечайтеся, це просто дві змійки. А тепер подивіться уважно, уважно на малюночок і скажіть, на яку букву вони схожі? Схожі на букву «С». Молодці, а ви знаєте, як змія перекладається англійською мовою? Ні. А вам цікаво дізнатись, як? Так. Змія англійською буде «snake». Давайте повторимо. Снейк. Молодці, а тепер давайте поглянемо на мій другий малюночок і скажемо, що на ньому зображено. Женю, Яно, подивіться і скажіть, що це? Меч. Це меч. А хто використовує таку зброю, як меч? Лицарі. Правильно, це лицарі. А ви знаєте, що лицарі існували не тільки в епоху середньовіччя. Лицарі існують і в наш час. Так. Так, а якими вони повинні бути? Щоб вони були брони, і щоб в них був і меч, і щит. Все правильно, Женю. Так, а тепер уважно давайте поглянемо на малюночок і скажемо, яку букву вам нагадує цей меч? Букву «С». Нагадує тобі, Яно, букву «С»? Так. Да. Правильно, нагадує він букву «С». А тепер знаєте, що меч англійською буде «sword». Давайте повторимо. Sword. Молодці! А тепер давайте поглянемо на мій третій малюночок і скажемо, що на ньому зображено. Подивіться уважно, Женя. Хмари. Сонце. Сонце, молодці. А тепер скажіть мені, а як називається той простір, де є хмари і сонце? Небо. Небо, які ж ви кмітливі. Правильно, називається небо. А ви знаєте, як англійською буде небо? Так. І як? Sky. Ну, нічого собі, які ви кмітливі. А в мене є ще четвертий малюночок. Давайте на нього поглянемо і скажемо, що ж тут зображено? Сонце. Це сонце, це те сонце, що знаходиться на нашому небосхилі. А тепер подивіться і скажіть мені, чи знаєте ви, як англійською буде сонце? Так. І як? Sun. Вірно, сан, ну нічого собі, ви мене сьогодні дійсно дуже здивували. Мої ви розумнички. А для того, щоб краще запам'ятати нашу букву «С», давайте її напишемо. Для цього нам потрібні аркуші паперу, ручки, олівці або фломастери. Тож давайте з нами, наші маленькі теледрузі. А тепер, якщо ви готові, покажіть, що у вас вийшло. Ну, нічого собі! Дуже гарно. Я сподіваюся, що і наші теледрузі так само чудово намалювали.
А для того, щоб міцніше подружитися з нашою буквою «С», треба запам'ятати просте правило. Ви готові? Так, так. Тоді слухайте уважно. Буква «С» читається як звук «С» на початку слова перед приголосними, у кінці слів після глухих приголосних. І як звук «З» у кінці слова після дзвінких приголосних і голосних, а також в положенні між голосними. Друзі, а тепер, коли ми знаємо, як правильно читається та вимовляється буква «С», давайте повторимо ті слова, які ми сьогодні вивчили. А деякі ми знали. А деякі ви знали, чим ви мене сьогодні приємно вразили. Ну що, увага на екран. Змія. Снейк. Снейк. Меч. Sword. Sword. Небо. Sky. Sky. Сонце. Sun. Sun. Ну що, дітки, повторили слова, запам'ятали? Так. Молодці. А зараз ми з вами що будемо робити? Грати! Правильно, з вами ми зараз трохи пограємо. І ця гра буде пов'язана з тими словами, які ми сьогодні вивчили і повторили. Подивіться на цю дошку, тут є дуже багато малюночків, але ви їх сьогодні вже бачили, тому що ці слова ми вже з вами вивчили. У мене є ось такий помаранчевий фломастер, яким я буду показувати на малюнок. А ви повинні сказати, як це буде англійською мовою. Нічого нового, це ті слова, які ми сьогодні вже з вами чули та повторяли. Наприклад, sun, sky, snake, sword. Я можу показувати ще швидше. Sun, sky, sun, sky, sun, sky, snake. Ну що, ви зрозуміли, як грати? Так. Ну, якщо ви готові, можемо починати. Sun, snake, sword, sky, sky, snake, sword, sword, sun, sky, sun, sky, snake, sun, sky, snake, sword, sun, snake, sun, snake, sun, snake, sky, sun, sky, snake, sword. Ну що, дітки, молодці, запам'ятали і дуже весело з вами сьогодні пограли і повторили ті слова, які ми сьогодні з вами вивчили. Залишився у нас майстер-клас. Залишайтесь з нами! Дітки, ви помітили, що сьогодні ми з вами вивчили багато слів, але є ще одне слово, яке ви повинні знати – равлик. Англійською равлик буде snail. Давайте повторимо з вами. Snail. І ще раз. Snail. Запам'ятали? Так. І саме з цим равликом буде пов'язаний наш майстер-клас. А що нам для нього потрібно? Слухайте далі. Для майстер-класу нам потрібні малюнок з зображенням равлика, кольорові нитки та клей. А зараз я вам розкажу, що ми будемо робити. Беремо ось цей малюнок равлика, беремо клей та за допомогою нього ми вклеюємо ось ці кольорові ниточки. Нічого складного. Якщо ви готові, можемо починати. Ну що, ви готові? Так. Вам треба дуже постаратися, щоб вийшло дуже-дуже гарно. А тепер покажіть нам ваших равликів, що у вас вийшло.
Так. Дуже гарно. Дітки, це означає, що ви впорались з моїм завданням. Але, на жаль, нам вже час прощатися. Сьогодні ми завітали в гості до букви «С», пограли та зробили ось такий гарненький майстер-клас. А також ми з вами сьогодні вивчили нові слова. Давайте їх зараз ще раз пригадаємо. Змія. Снейк. Снейк. Меч. Sword. Sword. Небо. Sky. Sky. Сонце. Sun. Sun. А наш потяг Kids English Club вже вирушає у наступну мандрівку. А ви слідкуйте за нашими випусками. Бувайте!